Вітаємо в ефірі «Відкрита студія». Вітаємо кожного, хто зараз разом із нами. Бідність і безробіття – дві найбільші хронічні проблеми України, які зараз у період економічної кризи особливо загострилися. Федерація роботодавців України привезла до Житомира своє бачення та свій рецепт виходу з ситуації, яка склалася в економіці країни. Саме про це говоримо просто зараз. А для вас працюють Назарій Томчук та Ірина Степаненко. Здравствуйте. Вітаємо, панове. Раді вітати вас. Давайте представимо гостей. Власне, у нас Ілічов Руслан, генеральний директор Федерації роботодавців України. Вітаю вас. Неля Паламарчук, голова Федерації профспілок Житомирської області. Вітаю. Раді вас бачити. Власне, Сергій Бутенко, голова об'єднання організації роботодавців Житомирської області. А також Дмитро Оліник, перший заступник голови Федерації роботодавців, президент Асоціації підприємств скляної промисловості «Скло України». Раді вас, панове, бачити. Добре. Як бачите, шановні глядачі, у нас сьогодні із 4 3 представники Федерації роботодавців України. Насправді це дуже велике об'єднання, яке разом об'єднало 8,5 тисяч великих українських підприємств, на яких працює понад 5 мільйонів українців. Саме ці підприємства дають 70% ВВП України. Тобто це справді дуже впливова структура. Панове, ми знаємо, що у нас у Житомирі відбулася зустріч бізнесу із Федерацією роботодавців України. Яка мета цієї зустрічі? Про що йшлося? Пане Дмитре, вам питання. Дякую. Ну, головна мета – це те, що в грудні минулого року ми, як Федерація роботодавців, провели з'їзд і затвердили план модернізації України. І ключове – це не те, що там два томи книжок якісної роботи, а зробити так, щоб реальна модернізація України відбулася. Саме тому ми їздимо по регіонам, саме тому сьогодні ми в Житомирі. І я маю надію, що найближчим часом модернізація України реалізується такими ж проектами, як, наприклад, сьогодні ми побували на житомирському підприємстві «Кромерний Шуберт» і з новими робочими місцями та новими інвестиціями. Угу. Про що говорили з бізнесом? Як відбулася зустріч? Наскільки ефективною, на вашу думку, вона була? Ну, дозвольте, да? Дійсно, сьогодні відбулася зустріч з житомирським бізнесом. Ми презентували їм таким дуже конкретні кроки по реалізації програми, зокрема, декілька напрямків, які ми вважаємо дуже важливі сьогодні. І для того, щоб ми зробили економіку з новими робочими місцями, з економічним зростанням. Ну, по-перше, ми презентували декілька заходів, які будуть стимулювати сьогодні інвестиції в Україну та капіталовкладення. Федерація спільно з експертами, спільно з Комітетом промислової політики розробила законопроект, який сьогодні дає, ми вважаємо, суттєві стимули для того, щоб люди вкладали кошти в українську економіку. Цей законопроект вже прийнятий, був схвалений комітетом, і сьогодні вже фактично він винесений в зал для голосування. Про що йде мова? Ми намагалися при розробці цього законопроекту врахувати там найбільш такий цікавий світовий досвід. Ну, як приклад, Туреччина, де коли людина інвестує там як мінімум 400 тисяч доларів, має конкретні стимули, ну, як приклад, там звільнення від ПДВ при імпорті обладнання та звільнення будь-яких мит на імпорт обладнання комплектуючих. Потім ми почали там додавати до цих стимулів інші і отримали наступну річ, наступний законопроект. Якщо сьогодні ми про що ми пропонуємо? Якщо сьогодні інвестор чи на діючому підприємстві, чи на новому підприємстві створює 25 робочих місць, інвестує 500 тисяч євро і середня заробітна плата 2,5 значить, мінімальних заробітних плати в країні, якщо він дотримується цього показника, він отримає наступні стимули. Перше – це звільнення від ПДВ вигляди податкового векселя на 3 роки при ввозі обладнання. Наступне – звільнення мита при ввозі обладнання на цю інвестицію. 50% амортизації та 50% зменшення єдиного соціального внеску на
нові робочі місця, які створюються. Uh-huh. Тобто це основний пакет. Плюс до цього є додаткові преференції, які будуть залежати від місцевої влади, зокрема, звільнення від земельного податку та звільнення від пайового внеску на розвиток інфраструктури. Це все буде залежати від місцевої влади. Тобто це основний пакет стимулів, які ми пропонуємо. Але яка можливість її впровадження саме в даному ситуації, власне, які потім наслідки цієї програми ви передбачаєте для економіки України? Взагалі світ конкурентний. І коли сьогодні в нас зранку була зустріч з президентом, прем'єр-міністром і головою Національного банку, ми якраз про це говорили. Країни конкурують між собою. Тому ми, як Україна, повинні створити конкурентні умови для того, щоб сюди до нас прийшли інвестиції. А якраз цей законопроект дає можливість створити умови, які дають можливість хоча б конкурувати з нашими найближчими сусідами. Поляками, Турцією, Словаччиною, вибачайте, навіть Білорусією та Росією. Тому що гроші шукають там, де їм вигідніше, та де вони мають додану вартість швидше і де вони почувають себе спокійніше. Тому я маю надію, що ми були почуті, я маю надію, що в Верховному залі Верховної Ради все-таки цей законопроект буде прийнято. Сергій Григорович, ви представляєте організацію в Житомирській області. Як, власне, відреагував житомирський регіональний бізнес на цілком конкретні пропозиції? Я зараз не хочу вам говорити, як Андрій Гірило взагалі бізнес житомирський. Я хочу вам сказати своє личне мнення. Ну давайте, як, наприклад, теж питання тільки на терені Житомирщини. Перше, що я хочу сказати, що ми сьогодні всі житомиряни повинні бути дуже раді, що к нам прийшов інвестор. Як би ми не говорили, як трудно сьогодні в Україні, як трудно в регіонах, вот, но инвестор пришел. Что мы теперь должны сделать, как Россия, как житомиряне? И я думаю, что мы должны это сделать первое на Украине. Мы должны понять, раз к нам пришел инвестор, мы должны ему дать какие-то преференции. Почему? Вы посмотрите, мы сегодня были. Молодежь, она воспитывается, молодежь пришла, она будет знать, она должна прийти на работу, она сделать должна качественно, она привыкает к труду. Это кто сделал? Это инвестор сделал. Да, инвестор используется нашими территориями, нашей экологией, нашими людьми, нашими производственными зданиями. Он забрал вроде у нас самое дорогое, а привлек нам инвестиции, это то оборудование, ту технологию. И мы должны, конечно, со своей стороны, если мы хотим, чтобы нас заметили в Житомире, даже хотим, чтобы нас заметили во всей Европе и во всем мире, мы действительно должны идти на уступки какие-то и преференции инвестору. Поэтому это одна из задач местного самоуправления. А давайте мы поговорим, как сегодня местное управление готовится брать на себя власть. Вот это вопрос вопросов. Как мы изучаем те законы, которые сегодня действуют, и как мы с ними работаем, чтобы притворить их, чтобы они действовали на местном уровне. Мы сегодня видим, как отбирают лицензии от местной власти. Мы видим, что сверху все хотят разделить, а местному самоуправлению что оставить? А как же децентрализация? Вот, вот это, я думаю, это один из вопросов из инвесторов. И если сегодня инвестор увидит, что он придет в Житомир, а им будут командовать из Киева, то, конечно, он же сюда больше не придет. Вот такое мое личное мнение. Но, напомню, какое мнение бизнеса? То теж він, напевно, задоволений. А какое мнение бизнеса? Я думаю, мы увидим, почему, когда начнутся работы по кооперации, и бизнес заработает, и мы не будем возить ту же проводку с других стран, мы не будем те же резинотехнические изделия, а будем свои производить, вот тогда мы поймем, что да, есть самое главное у нас, самое дорогое, это не технологическая оснастка, у нас есть личность, это украинец. Поэтому я надеюсь, что те люди, которые живут в Украине, особенно в Житомирщине, где я родился, они будут делать все качественно для того, чтобы инвестор узнал, что здесь самый надежный рабочий класс. Спасибо. Дякую, але, власне, перед тим, як ми побачимо пряму мову і почуємо, точніше, навіть теж, власне, нашого бізнесу, який був на презентації вашої програми, власне, мені хочеться запитати ще пані Нелю, власне, от ви, як голова Федерації профспілок, саме ваше бачення співпраці от в контексті запропонованої програми. Хочу сказати, що Федерація профспілок України, складовою частиною якої є і наше профспілкове об'єднання Житомирщини, брала активну участь в підготовці і розробці цієї програми модернізації України. Ми вносили активно свої пропозиції, особливо до пакету соціально-економічних проблем і соціально-економічних питань, які сьогодні нас дуже і дуже турбують. І тому ми сьогодні з великою відповідальністю взяли участь у сьогоднішній зустрічі з керівництвом роботодавців Федерації роботодавців, враховуючи це, що це стане реальним кроком розбудови нашого подальшого соціального партнерства.
партнерства і соціального діалогу, який є, на нашу думку, цивілізованим європейським інструментом розв'язання ось тих проблем, які ми бачимо сьогодні в країні і які визначені в програмі. І тому ми сьогодні беремо також на себе частину відповідальності за реалізацію цієї програми і надіємося на те, що ми це зможемо зробити лише в рамках соціального діалогу. Не тільки в рамках, але більшу частину ми візьмемо, перекидаємо сьогодні на соціальний діалог, на соціальне партнерство, тому що тільки за столом переговорів, тільки тоді, коли ми можемо один одному доказати принципово на науковому рівні обґрунтовано, ми можемо вирішувати проблеми, які сьогодні турбують і наших житомирян, і в цілому наших українців. Наскільки плідною була зустріч із житомирським бізнесом? На мою думку, зустріч була плідною, тому що, по-перше, дуже, ну, будемо так, професійно була представлена сама програма. Дуже доступна програма була представлена на конкретних прикладах, де сьогодні ми не тільки презентували ті проблеми, які висвітлені в програмі. Тобто ми говорили про проблеми податкової системи, говорили про інвестиційний клімат, який сьогодні, на нашу думку, потребує вдосконалення. Ми говорили сьогодні про європейські майданчики для нашого бізнесу. І ми говорили про соціальний пакет. І справа в тому, що коли наш бізнес відчував свою соціальну відповідальність за вирішення цих питань, мені це дуже сподобалося. Я бачила в очах наших бізнесменів, в очах тих людей, які представляють бізнес нашої Житомирщини, бачила бажання зробити щось для людини праці. Основне в питаннях ринку праці і забезпечення людей належною заробітною платою, тому що дешева робоча сила – це сьогодні не приклад для нашого бізнесу. Ну, давайте почуємо. Да, дякую вам. Давайте тоді почуємо пряму мову, власне, після бізнесменів місцевих, після зустрічі. Тотальной лжи очень трудно, опять же, поверить, что это делается искренне и правильно и во имя возрождения промышленности Украины и нашей нации. Вот, поэтому потеряно доверие давно, восстанавливать сложно. И хотелось бы верить, что это есть не политика, а это есть экономика, это есть реальные шаги. По написанной программе видно, что трезво, разумно, будем так, рационально. Но основа следующая, что ассоциация, она основная задача – это лоббирование интересов промышленников на уровне законодательном. Своей семьи и своей жизни. Проблема – криза доверия. А криза доверия, она как бы проникла в все сферы общества, в том числе и в бизнес-спільноті. Тобто зараз немає, на жаль, довіри до будь-якої інституції. Ось, і це було тут констатовано. Так, є якісь проекти зверху і є скепсис знизу. І то є основний виклик, як цей скепсис подолати. А так чи інакше бізнес не має жодного іншого варіанту, як об'єднуватися. Його заставить ситуація об'єднуватися. В якому форматі, на якій платформі бізнес буде об'єднуватися, це питання якби часу. Але те, що ми сьогодні якби побачили, поспілкувалися, навіть той якби надрив, тої проблеми, який вийшов фактично в публічну площину, це хороший знак. Це відкрита студія. Щойно ми чули думки бізнесу, житомирського бізнесу з приводу презентованої програми, яку представила Федерація роботодавців України. Люди говорять, що дуже все раціонально, все по суті, і підтримують власне програму. Але в один голос говорять про те, що є велика проблема із довірою. Скажіть, будь ласка, як ви збираєтесь долати такий важкий, нематеріалізовану цю перешкоду, яка, в принципі, може стати основною в реалізації цієї хорошої ідеї, хорошої програми? Хороше запитання. Насправді, правда в тому, що в країні тотальної недовіри дуже багато. У найманого працівника недовіра до роботодавця. Роботодавця до держави. В інвестора іноземного чи національного до держави. І ми живемо в такому круговороті недовіри. На жаль, це правда. Як можна це побороти? Тільки відкритістю і спілкуванням. Дискусію, не боятись дискусії, чути один одного, прислухатися до один одного і знаходити ті точки розуміння, які повернуть довіру. Наприклад, коли писалася програма, ми залучали до написання програми, в тому числі багатьох іноземних експертів. Причому залучали
і радилися, а не давали інструменти для керівництва тут державою. В написанні програми приймали участь єврокомісари, які працювали в минулому в Європейському Союзі, прем'єр-міністри, наприклад, два прем'єр-міністри Польщі були учасниками написання програми. І в одній із розмов по німецькому диву, коли Людвіг Ерхард створив диво після війни, прозвучала така думка Ерхарда, яку німці дуже часто цитують, коли його запитали, а що ж було успіхом того, що сталося німецьке диво? Він повів дуже просто. А дисципліновані та роботящі німці, підприємливі бізнесмени і хороше урядування. В цій тотальній недовірі все ж таки ми бачимо, що в нас роботящі і дисципліновані люди. І ми це побачили в тому числі сьогодні по підприємствам і в тому числі, як шанують наші українці за кордоном. В нас підприємливі бізнесмени, тому що ми виживаємо навіть в тих умовах, коли бізнес не може виживати. Але, на жаль, поки що у нас є проблеми з урядуванням, з тим, щоб побороти корупцію, з тим, щоб те, що написано в законах, виконувалось, з тим, щоб коли йдеш до суду, то там очікуєш правове рішення, а не рішення, яке куплене. І з тим, коли там розмитнюєш товар, ти будеш розуміти, що там все по закону працює, а немає тих механізмів, які вбивають довіру до ведення чесного бізнесу. Тому я думаю, що це якраз є основа того, що чому ми сьогодні тут в Житомирі, чому ми їздимо по регіонах і чому ми розмовляємо. Для того, щоб бути відкритими і для того, щоб повернути довіру. Микола Дмитрович, до вас, як до першого заступника, питання. Наскільки по факту Федерація роботодавців України є впливовою на сьогодні? Тому що ваша програма, вона матиме можливість втілюватися в життя, якщо буде підтримана, звичайно ж, урядом. Наскільки вас чує сьогодні влада у Києві? Ви приїхали на місця, бізнесмени вас розуміють. Наскільки вас чують і підтримують у Києві? Ну, давайте знову ж таки відверто. Слава Богу, поки в нас є можливість донести свою думку. І те, що ми сьогодні зустрічалися з президентом, прем'єр-міністром та головою Національного банку, це говорить про те, що така можливість є. Або, знову ж таки, вчора я був на засіданні Кабінету міністрів і озвучив позиції Федерації роботодавців щодо експортної політики. Але в цій частині є і друга правда. На жаль, те, що почуто, воно не завжди реалізовується. Але це дорога. Я думаю, що та кризова ситуація, яка є в країні, розуміння всіма і людьми, і бізнесом, і, думаю, вже владою, що ми знаходимося на краю пропасті, це призведе до того, що ми всі схаменемось. Ми повернемося до тієї довіри, яка конче нам всім необхідна. Угу. Але в мене питання тепер до пана Руслана. Досі на сайті, власне, на всіх ваших ресурсах, вашим головою значиться пан Дмитро Фірташ, власне, вважаючи на тій ситуації, в якій він зараз знаходиться, який вплив наразі він має на федерацію? Це так от у розрізі, коли ми говоримо про довіру. Ну, я хотів би зразу підкреслити, що дійсно всі ці роки, коли пан Фірташ є головою Ради Федерації, насправді Федерація є досить незалежною структурою. У нас є президія Федерації, в якої є дуже впливові авторитетні люди бізнесу, є Рада Федерації, яка сьогодні нараховує десь близько 80 людей, які представлені різні галузі, різні території. Тому я відверто кажу, як генеральний директор, як людина, яка очолює виконавчий комітет, що насправді ті рішення, що приймаються сьогодні в Федерації, ті напрямки, ті питання, які ми піднімаємо, вони не є результатом впливу, ну, як ви кажете, голови Ради. Добре, ми вас почули, дякую за відповідь. Можна я скажу ще щодо недовіри? Ви знаєте, сьогодні вона дійсно прозвучала дуже так сміливо з уст бізнесменів. І на мою думку, що сьогоднішня презентація – це теж був крок до подолання цієї недовіри у наших роботодавців. А знаєте чому? Що я вже на багатьох презентаціях була, на багатьох зустрічах була, але сьогодні вперше було дуже професійно це зроблено, повторюю, дуже щиро, дуже відверто і з конкретним прогнозом експертів. Коли було заявлено,
впевнений сьогодні на презентації, що якщо влада не почує нас, якщо влада не зможе, як кажуть, усвідомити, що нас чекає, то експерти назвали навіть сьогоднішні, прогнозують сьогоднішні результати, що ми можемо чекати, якщо не буде виконана програма, якщо не візьметься до уваги, ми можемо чекати знову майже 2 мільйони безробітних і 8 мільйонів, які можуть залишити країну. Це дуже тривожні сигнали експертів, і це дуже сміливі були сьогодні прогнозування і сміливі виклики для того, щоб ми змогли зосередитися всі разом. Ну, тоді... І влада, і роботодавці, і профспілки в соціальному діалозі для вирішення цих проблем. Це чудово. Тоді, але от до вас, я перепрошую, так як до профспілок, ваша тоді роль от на теренах навіть Житомирщини та у вирішенні питань і проблем того ж бізнесу, наприклад. Наша роль на сьогоднішній день якомога більше залучити наших людей до організованої форми самозахисту. Тобто я хочу сказати, що я дуже сьогодні вірю, що хто мене сьогодні чув на нашій презентації, хто бачив, хто чув думку Федерації профспілок, він зрозумів, що треба створювати такі осередки людей на трудових колективах, які будуть брати активну участь в управлінні самим бізнесом. Сьогодні, побувавши на підприємстві і запитавши сьогодні керівника, чи ви готові до такої співпраці, чи готові до залучення людей до такої роботи, він сказав так, тому що першим кроком є колдогівні регулювання цих процесів. І на заводі, ось цьому, який ми тільки що побували, представником якого є сьогодні інвестиційний, як кажуть, директор, то ми вже побачили, що є бажання створювати профспілкові організації і в колдогівних процесах обговорювати питання соціального захисту людей. То це роль, але це власне роль. Наскільки зараз вплив на даний етап от профспілок не тільки на Житомирщині, а взагалі в Україні. Я вважаю, що цей вплив може бути тільки через соціальний розвиток соціального діалогу і через розвиток колдогірних зобов'язань, тобто, про які може, ми це сьогодні. Значить, зараз немає чи як? Да, я хочу сказати, що немає. А чому? Тому що я один тільки приклад назву. Ми маємо сьогодні 8 мільйонів боргів по заробітній платі. І коли ми проаналізували, де є ці борги, то вони є там, де немає колективних договорів, де немає сьогодні профспілкових організацій, там є й борги. Ось вам і вплив організації. Якщо є організація, яка самодостатня, яка може сьогодні захищати своїх людей на підприємстві, значить, ми можемо вирішувати ці питання самозахисту і захисту соціально-економічних інтересів. І тому ми пропонуємо сьогодні нашим роботодавцям, пропонуємо сьогодні владі організувати такі форми роботи, які можуть вирішувати ті питання, які нас сьогодні турбують. І безробіття, і легальний ринок праці, і вирішення проблем соціального захисту наших працюючих. Поряд з питанням недовіри, чи довіри, недовіри, є ще одне, невидимий ворог, дуже міцний у нашій державі, називається він корупція. Як збираєтесь ви боротися із цим таким ганебним явищем, яке може скосити будь-яку хорошу програму, хорошу ідею, і це от доводять усі роки становлення нашої держави України. Ну, в тому числі і на Житомирщині, якщо ви будете не проти, почнемо з пана Сергія, бо він у нас давно там не виставив. Я вам хочу сказати перше, о недовірі ми почнемо. Ми говорили о недовірі в широкому смислі, я доведу зараз до корупції. Добре. О недовірі в широкому розумінні цього слова. А еще узкое понимание – это работодатели доверия. Если мы сегодня говорим в широком понимании, то в первую очередь это доверие не к работодателям, а в первую очередь это к политикам недоверие. Почему? Потому что они утверждают законы, на основании которых работодатель не в состоянии приносить ту прибыль и обеспечить ту законодательную базу по отношению к рабочему, которую он должен это сделать. Поэтому тут нужно четко сказать, что работодатели, они здесь еще не сыграли свою роль экономическую и недостаточно идут по своему пути, а идут по пути политиков. Поэтому моя такая идея и такая мысль, что нужно сегодня делать работодателям экономический путь развития. Мы уже пережили политический. Мы видим, что политиков мы уже избрали, планы мы уже настроили, а теперь пора работодателям дать возможность. И как дать возможность? Первое – это через доверие. А если мы сегодня говорим о коррупции, то как может руководитель свободно работать, если он не имеет доверия, если он не имеет той законодательной базы, на основании которой он должен работать? Возьмите сегодня тендеры, как проводятся. Вот. В законе написано, да, они совершенно по-другому. А почему они так берут пример? А они берут пример с политиков, как назначается на должность политики, когда нужен проходить им тоже конкурс, а они без конкурса назначаются. Поэтому, прежде чем добраться до работодателя,
Нужно сегодня спросить с политика. Добре, Сергій Григорович, ну ви ж є, представляєте сьогодні роботодавців Житомирщини. Скільки, до речі, входить підприємство? 357 предприятий входить. Скільки це людей? 21 галузева організація і 9 організацій районних. Це величезна сила. Я про те, що у вас в руках величезна сила. Не особисто у вас, а ви, об'єднавшись, є великою силою. Про вплив на політиків. Наскільки ви організовані у нас в області? Наскільки ви домовляєтесь з владою? Наскільки вас чують тут на місцях? От хочу, що... Первое хочу что сказать, что насчет объединения. Вот когда были большие предприятия, на каждом предприятии... Еще вважаю, я попрошу так додам, в контексте певных проблем, которые тоже у вас были, да. Когда на предприятии... Да, это тоже остановимся. Когда на предприятии работало 10-20 тысяч, с ними было легче работать. А сегодня на предприятиях работает от 2 до 25-30, и если уже сегодня 100, то это считается большое предприятие. И должен сказать, что действительно, что мы сегодня не готовы вести такую, значит, борьбу сразу масштабную по объединению. То есть бизнес не готовый организовываться до конца отстоять, правильно? Что? Бізнес не готовий організовуватись і брати на себе відповідальність і відстоювати свої інтереси перед політиками. Бізнес готовий, але поймите, сам бізнес по собі, він не може працювати. Він должен працювати в консенсусі, перше. Він должен працювати в консенсусі з тою владою, яка є, вот, з тими законами, які є, і з тою когортою людей, которая сьогодні прийшла в бізнес. Ви кажете, должен, а як є насправді? Як є насправді, чого ви прагнете? Даже а насправді, ви розумієте, ми вже сьогодні всі сказали, якщо насправді нет у нас плана соціально-економічного розвитку, то вот вам і вся правда. Ми з задоволенням, ми продовжимо, да, ми продовжимо про корупцію, але після короткої реклами, і ми потім повернемося. Залишайтеся з нами. Отже, ми продовжимо ефір відкритої студії. Власне, до нас приєдналися ще два гості нових. Власне, це Славомір Качмарик, технічний директор Кромберг & Шуберт Україна. Вітаю вас. А також Олександр Шаварський, фінансовий директор цієї ж компанії. Дякую вам, що прийшли. А ми говорили про корупцію. Я думаю, панове теж приєднаються, тому що в бізнесі загалом в Україні ви вже давно, в Житомирі ще. Не так давно. Не так давно, власне, так. Але, наскільки, да. Наскільки актуально гострою проблемою корупції, проблема корупції є, от, зокрема, в Житомирі. Всі з нею борються на теренах держави. Говоримо про Житомир. Відчули ви на собі це? Не відчули. Вже, так би мовити. Вже чи ще ні? Чи ще ні? Ну, насправді корупція, питання якби багатогранне, так, і прояви корупції різні. На щастя, для нашого бізнесу ми не є корупційно ємким бізнесом для цього регіону. Тобто наш ринок збуту в Європі, так, а навряд чи хтось буде нам складати конкуренцію, якби з України, якийсь чиновник. Наша продукція не потребує жодних дозвільних документів на виробництво в Європі, тому в частині продажу нема корупційної складової. В частині ресурсів найголовніший ресурс для нас – люди. Кваліфіковані люди цього ресурсу в Житомирській області є достатньо. Кількість і якість нас влаштовує. Тут теж немає корупційно-ємких питань. Але такі великі бізнеси завжди ж, ну, лакомий шматок для любої влади. Щоб там, знаєте, як раніше, можливо, зараз дійсно такого немає, але це як податкова. Шматок в горлі застрягає. Так, тобто є калібр бізнесу, та, якби є корупційні зазіхання. А при такому соціальному навантаженні, при такій соціальній значимості, коли підприємець працевлаштовує тисячі людей, тут простору для корупції не так багато. І, власне, що якби найбільшим бідою корупціонера? Найбільшою бідою корупціонера є публічність. Так? Тобто, ми компанія публічна, нам немає що приховувати. Знову ж таки, в нас був день відкритих дверей, були відкриті всі двері, люди могли подивитися в будь-який куточок нашого підприємства, зрозуміти нашу технологію. Я не виключаю, а коли мова йде про якісь обмежені ресурси, як то природні ресурси, як то якісь дозвільні документи, де є питання, якби гостро стоїть часу,
обмежений якби ресурс, можливо, потенційно там якби прояви корупції будуть мати місце. Ось, але на щастя, мусимо з паном Славоміром якби підтвердити, а жодного прояву корупції не було. Були, я перепрошую, власне, це не є корупція, це я будемо так говорити, а початок співпраці з державними органами. Коли ти приходиш і кажеш, ми такі, ми працюємо чисто, відкрито, а у вас немає ніяких шансів підходити з задніх дверей і щось просити. Результат... Це ви так починаєте розмову? Так. На упередження. Це стандарт і наш. І воно знімає багато питань, а всім стає зрозуміло, що це партнери, з якими треба вести певний рівень розмови, і ми собі не дозволимо піти на будь-які там прояви корупції. Сьогодні була у нас розмова раніше на підприємстві. Я хочу тут підказати, що Кромберген-Чуберт Житомир – це копія Кромберген-Чуберт міста Луцька. І де немає мови взагалі про корупційні схеми. Ми jesteśmy названі в Луцьку як біле підприємство. Біле підприємство – це підприємство, яке взагалі не є пов'язане з жодними корупційними схематами. Тим більше… А ви секрети можете розказати більше? От рецепти. Як от створити підприємство? Для бізнесу рецепти. Як створити підприємство, до якого підкопатися неможливо і де мінімізовані корупційні схеми? Попросту бути відкритим для адміністрації, показати всі процеси. Процеси мусять бути ясні і кларовні для всіх. Якщо процеси са мені ясні і не са кларовні, то є можливість, не знаю, може якісь думки, о, щось треба зробити, щоб зорганізувати якийсь схема. Спасибі. Питання до представників федерації. От в вашій програмі, справді, вона якимось чином перестрахована від корупційних схем? Ну, насправді програма складається з двох частин. Одна називається «Програма модернізації», інша називається «План модернізації». Якраз програма, вона дає відповіді на запитання, яку країну ми будуємо, там питання щодо децентралізації, яку країну ми будуємо, там питання, як боротися з корупцією, з точки зору відкритості і так далі, тому подібне. Я ще хотів би висвітлити одну складову, що до колеги сказали, що вони правильно починають, що будь ласка, ми відкриті, але в них є інвестор. Інвестор сильний, інвестор з сторічним корінням і має закордонний паспорт. І вони завжди можуть сказати, вони виконавці, хороші виконавці, вони можуть сказати, йдіть туди, наприклад, в Німеччину. І куди цей чиновник піде? Або підуть до посла. І знову ж таки, таким чином у іноземного бізнесу, великого іноземного бізнесу, дійсно є умови трошки більш кращі, ніж, наприклад, невеличкого житомирського бізнесу. І як уникнути тих складових, які є інші в корупції? Я абсолютно з Олександром згоден. Перше – це публічність, відкритість, там, от взяти великого фонаря і показувати на проблему. Друга частина – це держави в ресурсах повинно бути менше. Ну, наприклад, через бюджет повинно розподілятися на 60%, а максимум 30%. Бюджет повинен бути не центральний роздутий, а все віддано на місця. На місці краще видно, хто корупціоногенний. Тому що, знову ж таки, тут зворотна ситуація. Можна показати, що це не я такий поганий, це мене з Києва заставляють. А коли це буде на місці, там, в якомусь в селі чи в Житомирі, наприклад, вже всі один одного будуть знати, на Київ вже не покажеш. Друга частина – це від чиновника повинно залежати дуже мало. Все повинно бути написано в законі або підзаконних актах. А коли наші закони читаються одну сторінку так, другу сторінку так, звичайно, той чиновник, який хоче отримати хабаря, він прочитає ту сторінку, яка вигідна йому, і бізнес, який, як хлопці говорять, не білий, тому що він може рахувати, що йому штраф для держави заплатити буде дешевше, ніж віддати хабаря, він може риснути дати хабаря. На жаль, ця проблема є, але я думаю, що розуміючи, наскільки вона для країни небезпечна, ми її будемо вирішувати спільно. Небезпечна, в першу чергу, тому, що, наприклад, в програмі модернізації ми прорахували цифру, що Україна потребує 300 мільярдів інвестицій. Це дороги, це інфраструктура інша, це енергозбереження,
збереження, це інвестиції в робочі місця, в нові технології і так далі, тому подібне. Звичайно, коли є така тотальна недовіра, коли є така велика корупція і коли є таке нестабільне законодавство, інвестор не принесе ці гроші. Тому завдання номер один перед тим, як серйозні гроші прийдуть, це зробити прозоре урядування, про яке ми вже говорили. Але от ви гроші таки вклали в країну, не було? Ну, 10 років тому, ще коли ситуація була набагато, напевно, складніша. Ну, були проблеми, звісно, були проблеми, але в міру можливості всі проблеми були вирішені. Вони побоялись, принаймні? Ні, чому? Ну, не знаю. Ну, якщо слухати, так що інвестор не зовсім хоче, вважаючи, що ми країна така, вважаємося корупціонерами. Певні привілеї. Те, що було привілеї є, а привілей номер один, те, що пан справді зазначив, ми є підприємство 100% іноземними інвестиціями. Інший привілей, немало важливий, те, що вона вже є успішний бізнес в Луцьку, на Волині. Тобто багато інвесторів, коли перед тим, як вкладатись в Україну, вони перебувають в певній невизначеності. Є дуже суперечлива інформація про Україну. А ті партнери, з якими вони починають працювати в Україні, теж бувають не завжди добросовісними. Є ризик просто входу. В нашому випадку цей ризик був мінімальний. Інвестор має досвід в Україні, і він якби просто копіює успіх з одного району в інший. І комплімент Житомирській області, бізнес-клімат тут, ну, щонайменше не гірше, ніж на Волині, я можу сказати, в багатьох випадках набагато багато більш бізнес-орієнтований. Так. У першій частині нашої програми ми говорили про те, що необхідно бізнесу об'єднуватися, аби лобіювати свої інтереси, відстоювати їх перед владою. Зокрема, у нас сьогодні представники Федерації роботодавців України. У нас є регіональне об'єднання. Наскільки, на вашу думку, можливо, з досвіду, є дієвим такий інструмент в регіоні? Це можна досвід принести практично з міста Луцька. Тут Олександр, напевно, підповє, що було зроблено попри те, що наша співпраця підприємства Kronberg & Schubert разом з спілкою роботодавців, що через це узискали. Власне, а це неминуче. Є бізнес-тусовка якась регіональна, вона завжди є, так? І на якій платформі вона збирається, об'єднується, залежить, наскільки вона буде успішна. А є регіональні якісь особливості, знову ж таки, ми в Житомирі нові, досвіду особливо не маємо, а знову ж таки для себе якби пробуємо, яка бізнес-тусовка є ефективною. Підтверджую те, що пан Славомір сказав, власне, платформою для бізнес-тусовки в Волинській області дуже ефективною є спілка роботодавців, Федерація роботодавців України, дуже успішна. А власне ця платформа, де люди, по-перше, мають довіру один до одного, а є дуже авторитетний керівник, який представляє потужне підприємство і немає, знаєте, такого от класного показушного адміністративного лоску. Тобто ми збираємося, а ми говоримо на ті теми, які нас турбують, і тоді вже спільно виходимо з нашими проблемами на загал. Дуже багато в нас було успішних регіональних проблем, які ми вирішили, власне, на цій платформі. І це, якби, елемент є громадянського суспільства, ми завжди про це говоримо. Люди об'єднуються в своїй організації, партії створюються, а існує нагальна потреба, щоб бізнес якось був представлений, щоб говорити перед владою якось однією мовою. Для цього треба авторитетна організація і та організація, яка має довіру. Уточнити, ви компанія із 100% і 100% іноземних інвестицій. Наскільки от на питання довіри чи недовіри впливає той факт, що голова Федерації роботодавців України на сьогоднішній день, проти нього порушена кримінальна справа, він не є в Україні, і на сьогоднішній день от таке спірне ставлення у нашій державі до пана Фірташа. Ми не засуджуємо, ми не робимо висновків, ідуть зараз суди, але просто по факту, коли відкрита кримінальна справа, коли ситуація непроста, на вас це впливає, на вас, вашій особі, на інвестора, на питання довіри лежить у цій площині? Чи питання довіри лежить трошки глибше? Питання довіри, знову ж таки, воно має багато компонентів. Та, якби, але коли перша особа? Є регіональний компонент, коли ти, бо розумієте, спілка роботодавців – це в
великий якби орган, там багато якби людей, і довіра формується не на рівні київського офісу, так, вона формується на рівні з тими людьми, з якими ти спілкуєшся. Ну ж таки, ми на рівні регіонального офісу спілкуємося з тими людьми, яких ми знаємо, ми їм довіряємо, і на регіональному рівні довіра 100%. Якщо говорити про вищий рівень, ну ні для кого не секрет, що такого роду велика організація є ласим шматком якогось роду тимчасовим піар-акціям, можливо, політичним акціям. А це неминуче, так? Бо то великий, потужний суспільний рух, який крутить кожному очолити. А різні бувають метаморфози на київському якби рівні, знову ж таки, але ти віриш тій людині, яка представляє, з якою ти спілкуєшся, через яку ти працюєш в вищих. Ми не сильно заглиблюємося в закулісні речі. Але от тоді, якщо дозволиш, до пана Славоміра, та власне, ми говоримо про саму федерацію, але власне ви були присутні під час зустрічі, де представлялася програма модернізації. Власне, на вашу точку зору, наскільки справді ця програма є реальною і впливовою, і реально внести? І чи ви готові взятися реалізовувати як бізнесмен разом з федерацією? Частина програми, напевно, є можлива. Частина, скажімо, є довго таким терміновим процесом. То не є процес, який поміняємо в чонгу, скажімо, 2-3 років. Це нереально. А чому? Є багато факторів, які нам просто не дають можливості. Змінити систем не є легко. Ви дуже добре знаєте, і це потрібно є час. Натомість програм є дуже інтересуючий, те, що я сьогодні бачив. І я особисто, скажімо, людина, яка вже довший час проводить бізнес, як і на Україні, так і в Польщі, можу сказати, що, напевно, буде він з успіхом. Але це не буде, скажімо, успіх через рік, через два. Це довша дорога. Для того, щоб бути успішним, треба вірити. Треба ставити перед собою ті завдання, які, можливо, в той час, коли ти їх ставиш, кажуться мрією і недосяжною мрією, але коли ти не стоїш на місці, а рухаєшся, ця мрія може стати реальністю. Ну, наприклад, ми як бізнесмени розуміємо, що коли країна буде розвиватися з 2% росту ВВП, ми будемо падати. Тому що весь світ рухається швидше. І таким чином ми можемо за 10 років бути там останніми на дні. Тому перше завдання, яке ми ставили писати, коли писали програму модернізації України, це до 20-го року не менше 7%. Не менше 7%. Особливо з огляду на те, що ми знаємо, який країна має потенціал. Насправді, в нас дуже багата країна. Насправді, якщо подивитися на нашу землю, на якій ми живемо, то ми маємо кращі чорноземи. Ми маємо перше місце в світі по марганцю, маємо друге місце в світі по титану. Якщо взяти таблицю Менделєєва, по багатьом позиціям ми входимо в першу трійку. І це коли ми говоримо про надра. Якщо ми говоримо про людей, то в рейтингу Організації Об'єднаних Націй ми десь вже в двадцятку входимо. У нас освічена нація, але знову ж таки, ми повертаємося до того, що ми в себе не віримо, і в нас погане урядування. Тому амбітна мета – це головне, коли ми писали програму модернізації. 7% – абсолютно реально в 2020 році. 300 мільярдів доларів – абсолютно реально в 2025 році, сумарно. Це більше того, Польща через це проходила. Польща отримувала інвестиції. Головне – показати, що ми та країна, яка не тільки кошти може взяти в чорну діру, і потім вони десь в офшорах повилазять. А ми та країна, яка може ці кошти ефективно використати, зробити інфраструктуру, зробити успішні підприємства і продавати продукцію якісну, як тут в країні, так і за кордоном. Пане Руслане, скажіть, будь ласка, сьогодні ви взагалі мали зустрічі з бізнесом. Як вирізняється чи не вирізняється, можливо, житомирський бізнес? Чи є у вас індивідуальні рецепти? Тому що нам говорять про унікальність кожної людини, є особливості регіональні. Ви бачили наш бізнес. Як виглядає наш бізнес на фоні держави? І які висновки ви зробили після зустрічі? Дійсно, сьогодні особисто був приємно вражений тою кількістю таких гарних сучасних підприємств, які сьогодні ми познайомились. До речі, дуже цікава цифра, що Житомирська область єдина в Україні показала 10%
відсотків за рік приросту промислового виробництва. Це та область, яка ніколи не була, скажімо так, в лідерах саме промисловості. Ми бачимо дуже такий успішний проект Ромберг-Шуберт. Ми бачили сьогодні на заводі Крігера, дивилися сучасні котли, як виробляються. Ми знаємо ще дуже багато підприємств. І дійсно, Житомирська область, ну, мене приємно вразила тим рівнем бізнесу і тим рівнем насправді довіри, яка є у бізнеса у відносинах з місцевою владою. Тому це теж відповідь на питання, чому компанія з Луцька відкрила друге підприємство саме в цій області, а не в якій іншій. Але я перепрошую, є досить неприємні речі ведення бізнесу на Житомирщині. На жаль, я думаю, всі ви знаєте, що відбувається у нас на півночі. Це з приводу бурштину, там вирубку лісу. Власне, от вважаючи на цю ситуацію, ви, як ваш колега, говорив про те, що, ну, насправді Україна багата ресурсами, і Житомирщина в тому числі. Але, як ми бачимо, ці ресурси використовують досить неправильно. Як ви, як бізнесмен, як ваша федерація, як ви бачите вихід з такої ситуації, адже це і Волинь, вся і Рівненщина? Дозволь, якраз сьогодні з прем'єром на тему лісів була розмова. Надзвичайно неефективно держава відноситься до своїх ресурсів. Наприклад, Верховна Рада прийняла абсолютно логічний і правильний законопроект щодо заборони мораторію на вивіз лісу-кругляку. Потрібно переробляти його тут, потрібно продавати готову продукцію, і це той ресурс, який може давати нові робочі місця, нові інвестиції, і насправді інвестиції пішли. Але корупція приводить до того, що ліси вирублюються в чорну, митниця оформлює кругляк, як якісь дрова, вибачаєте, і замість того, щоб отримати ефект позитивний, ми отримуємо негативний ефект, тому що наші міжнародні партнери в рамках СОТ говорять, що ми порушуємо правила СОТ, насправді там на грані, а по життю ми не використовуємо це ефективно. Що стосується бурштину? До речі, перше місце в світі по бурштину. Бурштин у нас найкращий з точки зору фракційності. І я думаю, що ви тут житомиряни, його бачите більше і краще, який він там кілограмами, там кусками. Це мільйони доларів один кусок. Так ми, як більш на півночі. І війни там найяскравіші. На аукціонах. Якби держава відносилась до цього ресурсу ефективно, то ми вже давно мали б закон, ми вже давно мали систему ліцензування, ми вже давно мали систему контролю держави і офіційні робочі місця, а не так, тоді, коли людей насправді принижують. З однієї сторони люди там стоять по коліна в болоті і копаються, з іншої сторони автоматчики проти автоматчиків, а держава бездіє. Це серйозна проблема. Я маю надію, що найближчим часом все-таки держава відповідально віднесеться до цієї проблеми. От ще, пане Руслане, хотів би почути з приводу, щоб закрити цю тему, та, власне, законопроект, вже який в першому читанні був проголосований з приводу легалізації, власне, це може бути вихідом? Ну, так, щоб ми почули, щоб легалізувати ті, хто копає, вони, ну, почали займатися таким маленьким, але бізнесом, я не знаю. Дивіться, я згоден, що дійсно, що казав Дмитро Миколаївич, що дійсно держава дуже багато років відносилася, скажімо так, не так, як треба до цієї проблеми. От, і дійсно багато років вона не була такою дуже публічною, не була дуже розгалуженою, але той зростання ціни на український бурштин, там, в першу чергу в Китаї, зробив такий, скажімо так, бум. Але дивіться, дійсно є цей законопроект, дійсно десь він вирішує це питання, але його потрібно ще доопрацьовувати, тому що сьогодні це вже і дуже велика соціальна проблема. І давайте буду говорити відверто, дуже багато людей не зацікавлені в тому числі, в тому, щоб це був легальний бізнес, була ліцензія і так далі. Тому що так ти можеш заробити 10 тисяч доларів за тиждень, а так ти заробиш 1000, а 9 ти повинен сплатити ліцензію, сплатити податки і так далі. Ми це всі повинні розуміти. Тому більше, я думаю, що законопроект повинен десь нагадувати якісь правила, які регулюють, ну, щось на кшалт там старательського бізнесу, щось таке. Ну, тут ви сказали, на цьому прикладі дуже добре видно, що будь-яку гарну ініціативу можна знівелювати таким небажанням тих, хто зараз сидить на цих потоках. Хто має відстоювати це? Це мають бути, ну, це я не закликаю до Майдану, звичайно, але на якому рівні мають проявляти активність? Тому що там, на півночі, нікому це не треба, вони кожен заробляє, як може. В Києві там хтось когось там підживлюють живими грошима, теж нікому не треба. Але всі розуміють, що так бути не може. У вас є інші гарні ідеї, але вони так
само можуть натикатися на такі ж небезпеки. Просто невигідно людям реалізувати це, на якому етапі мають люди проявляти активність. Ну, я думаю, що це повинно бути спільне вирішення. Тобто і ті люди, які сьогодні незаконно добувають янтар, і держава, і правоохоронні органи, і законотворці повинні створити цей єдиний, нормальний, прозрачний, зрозумілий всім механізм. Але цю модель треба спочатку зробити і, скажімо так, донести до кожного, що ця модель законодавчого забезпечення видобутку бурштина повинна всіх задовільнити. З приводу, можна? Законодавчих ініціатив. У вас є гарна програма порятунку економіки країни, скажімо так. Яких законодавчих ініціатив, першочергових, ви чекаєте від уряду? Ви вже неодноразово згадували, що у вас відбулася зустріч із президентом, із прем'єром. Тобто вас почули, ви мали можливість донести інформацію. А тепер якої реакції ви чекаєте? Першочергової, аби те, про що ви говорите, запрацювало. І як швидко це можливо, в ідеалі просто. Ну, насправді часу у нас небагато. Та ситуація, яка склалася в країні щодо безпеки. Ми всі переживаємо за своїх дітей, коли вони вечором не повертаються додому вчасно, а вже стемніло. З точки зору бюджету ситуація насправді дуже непроста. З точки зору тих соціальних зобов'язань, які несе держава, насправді у нас є два варіанти. Або зрозуміти, що ми на краю пропасті і починати робити реформи, а не балакати, забалакувати їх. Або в нас є шанси, я пробачаюсь, але така реальність, війти в часи смути. Ми вже поряд з цією смутою, просто, можливо, вона ще нас не зацепила, зацепила сусіда. В когось ограбили машину, в когось квартиру, хтось десь отримав якусь іншу проблему. Тому я думаю, що, тут я з Русланом абсолютно згоден, що наше спільне розуміння громад, громад на рівні міст, нас як бізнесу, профспілок, державних чиновників. Мені здається, що така система страху перед невідомістю, вона повинна нас об'єднати. І я думаю, що до осені повинен бути прийнятий перший пакет законопроєктів. В цьому пакеті декілька розділів. Перший розділ – це, який відповідає на запитання, як побороти корупцію, як стабілізувати систему в державі щодо судової реформи, реформи правоохоронних органів і інших безпекових форматів. Другий пакет – це пакет, який включає на себе відповіді на запитання, як в Україні прийдуть інвестиції, як стимулювати ці інвестиції, як стимулювати створення робочих місць, те, що, в принципі, в світі називається промисловою політикою. Насправді, ті підприємства, на яких ми були, це промисловість. Ми просто про це забули як держава. І ми повинні говорити про промисловість, ми повинні говорити, що тільки промисловість, тільки робочі місця, тільки економічне зростання можуть нам дати відповідь на запитання, в тому числі, що це може і спасти країну, і в тому числі ми так війну можемо виграти на Сході за рахунок успішної країни. Тут, в Житомирі, в Києві, на Волині. Я почув вас, власне, наш час завершується. У нас є традиційне останнє заключне коло. Хочеться від вас, панове, почути. Все ж таки, які насправді у бізнесу є дієві, я уточню, законні механізми, щоб впливати на владу і відстоїти свої власні інтереси? Пане законні Руслан. Інтереси. Ну, дивіться, я вважаю, що сьогодні на законодавчому рівні дійсно в країні є все. От. У нас є генеральна угода, згідно якої влада повинна з нами, з профспілками, узгоджувати всі проекти нормативно-правових актів, які стосуються соціально-економічної сфери. Це є, це європейська практика. У нас є закон про організацію роботодавців, який дає нам дуже багато прав та повноважень. У нас є створена і діє Національна тристороння соціально-економічна рада, де є і уряд, і профспілки, і роботодавці. Ми є членами колегії, ми приймаємо участь в засіданнях, дуже багато механізмів і більше з яких є європейської практики соціального діалогу. Є все. Крім одного. Ці механізми є на бумазі, але в житті їх дієвість можна оцінити максимум в 10%. На жаль. Але я продовжу Руслана. Насправді не тільки від влади залежить, буде вона слухатись нас як роботодавців чи ні. Залежить від нас. І перший крок, який ми сьогодні обговорювали, це ми повинні одним голосом говорити з владою, бути об'єднані. І більше того, є ще один механізм, який дійсно виписаний в законодавстві. Це локаут.
І ми вже обговорювали, що якщо влада нас не почує, якщо влада не почне робити реальні реформи, якщо влада не буде боротися з корупцією, не буде приймати законодавство, яке буде переходити до економічного зростання, ми залишаємо за собою право і можливість об'явити локаут. Це зупинка підприємств для того, щоб ми були почути. Серйозненькі кроки, зрозумів. Пане Славомір. Ну, ніч задач, ніч уявлення, чи то, що було сказане, то той керунок, яким треба йти. Добре. Ну, повністю погоджуюся. Власне, найбільша біда, коли наша центральна влада відривається від життя. Відривається від життя і живе у своєму віртуальному світі, живе своїми якби, проблемами, втрачається зворотній зв'язок з громадами, і тоді ця влада приречена. І, власне, організації, лобійські організації, якби не боюся, можливо, слово якби не сильно гарне, але лобійські організації, підприємці мусять лобіювати свої інтереси. І вони мусять лобіювати свої інтереси організовано через якусь потужну авторитетну організацію. Але закони, як ми вже говорили, при цьому, що ми знаємо, наприклад, в Сполучених Штатах лобіст – це нормальна річ. На жаль, у нас поки що такі. Це на пакеті законодавства, яке ми плануємо приймати, закон про лобізм є. Все, дякую вам. Правильно. Дякую, панове, за змістовну і гарну розмову. Дякую. Коротенькими висновками може бути те, що Федерація роботодавців України робить ставку на міцне, дієве місцеве самоврядування, а також власну активність і дієвість громадян. А от наскільки цей рецепт, який сьогодні ви почули, буде виходу з тої ситуації, в якій є наша економіка, власне, і наскільки він для вас є прийнятний, ви вирішуєте, друзі, самі. Будьте здоровими і активними. До побачення. До побачення.